Привіт, друзі! Подивіться, що в мене є. Це я знайшов, коли минулого року був на морі. Подивіться, це камінці, які гладенькі. Це їх море такими зробило. А ось це черепашки. В них колись міді жили. О, гордість моєї колекції. Її знайшов далеко в морі мій тато. А це корали. А у цій черепашці шумить море. От якби зараз опинитися на морі, і щоб було літо. Допоможіть! Допоможіть! Це ти кликала? Я. А ти хто? Зірочка. Ти що, з неба впала? Ні, я морська зірка і живу на дні моря. Оце б мені таку колекцію. Слухай, якщо ти живеш на дні моря, то як ти тут опинилася? Я хотіла подивитися на сонечко. Піднялася надто високо. Мене викинуло на берег. Тепер я гину. Шкода, Зірочко. Зірочко, а як тобі допомогти? Кинь мене в море. Прощавай, Зірочко. Спасибі тобі, Лесику. Лесику. Лес. Зірочко. Ти що, спиш? Так, я, здається, заснув. І бачив дуже чудовий сон. Ти там була морською зіркою. А вона була гарною? Дуже. Я такої ніколи не бачив. І тобі не хотілося взяти її до своєї колекції? Хотілося. Але розумієш, вона була живою. А, ну тоді молодець, що не взяв. Море шумить. Слухай, може ця черепашка розповість нам якусь морську історію? Можливо, можливо. Так, дуже цікава історія. Малята, навалюйте, будь ласка, камінці, черепашки. Корали. А ще намалюйте рибок, крабів та інших морських жителів. І обов'язково намалюйте нам морську зірку. Тепер час спати. І нехай вам насняться цікаві кольорові сни. Такі як мені, наприклад. Добраніч. До зустрічі.